18 годин без світла провели жителі ЖК «Затишний» в Ірпені. Електрика зникла лише в 5 будинках цього комплексу. Хто влаштував людям темні часи, дізнавались наші журналісти. 30 травня о 6 годині вечора в 5 будинках житлового комплексу «Затишний» не стало світла. З'явилося воно лише близько 12 години наступного дня. Продукти в холодильниках попсувалися і не було світла півдоби, може й більше. З'ясувати, в чому проблема, жителі будинків весь вечір намагалися у місцевому підрозділі «Київобленерго». Ввечері пробували дозвонюватись до чергового на РЕСі нашому ірпінському. Ніхто не брав трубку взагалі до 11-ї години. Потім почали брати трубку і стверджувати, що все зроблено, все працює, все класно, всі ваші сусіди зі світлом. Ну, в принципі, ми це самі бачили, але саме наших 5 будинків ЖК «Затишний» надалі перебували без подачі електроенергії. В ірпінському підрозділі «Київобленерго» нам підтвердили, трансформаторна підстанція не їхня, тож доступу до неї не мають. Приїхала поліція. Теж чекали її десь в годині, напевно, третій ночі. Сказали всі питання до Оверки, до пана Оверки. Тому що нібито оця будка належить йому. Дійсно, вона абонентська знаходиться у приватній власності. Не можуть, правда, мені сказати в районному підрозділі, посилаючись на закон про нерозголошення персональних даних, хто там є власником. Але кажуть, що вони і усували це пошкодження самостійно. З'ясувалось, підстанція у власності забудовника ЖК «Затишний» Юрія Антонюка. Зв'язатися нам з ним не вдалося. Тому поки невідомо, чому він не зреагував на аварійну ситуацію вчасно. Галина Камінська, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».